Далі в Україну. Серед містя української столиці в заторах. Урядовий квартал заблокували власники автомобілів на євро-номерах. Ускладнено рух вулицями Михайла Грушевського, Європейською площею, а також частково Хрещатиком. Власники євроблях пікетують Кабмін, вимагаючи від урядовців знизити податки при ввезенні в Україну усіх вживаних іномарок. Нагадаємо, що правки до відповідного законопроекту уряд планував розглянути на сьогоднішньому засіданні. Воно саме триває.